В ефірі телеканалу ЮА Закарпаття новини. У студії працює Марія Лукей. Доброго ранку. Двох іноземців не впустили на території відпочинкового комплексу у селі Оріховиця Ужгородського району. Сталося це у неділю 4 серпня. Яка причина відмови та чи мають право споживачі скаржитись до відповідних структур, дізнавався наш кореспондент Олександр Курта. Про те, що іноземців не впустили на територію відпочинкового комплексу у селі Оріховиця, у мережі Фейсбук написав Степан Карабіньош. Він перебував разом із двома хлопцями, громадянами Південно-Африканської республіки та Зімбабве, коли їм відмовили. Власник сказав одному з наших друзів, тому що він перший зайшов до намету, де потрібно оплачувати вхід на територію. І власник одразу сказав, що тільки для громадян України. Цікаво, що колір шкіри на сьогоднішній день є індикатором громадянства. Стаття 21, стаття 24 Конституції України говорить про те, що ніхто не має права бути дискримінованим за кольором шкіри, за релігію і так далі. За словами Степана Карабіньоша, поліцію вони не викликали, вирішили поїхати у інше місце відпочинку. Один з іноземців, якому відмовили, попросив не показувати його обличчя та не називати імені. Ситуацію прокоментував так. Він сказав, що я мушу піти, бо інші відвідувачі почуватимуть себе некомфортно. У інших місцях, наприклад, люди були доброзичливими. Власник відпочинкового комплексу Йожеф Горват коментувати ситуацію на камеру не захотів. Факт відмови підтверджує. Каже, хлопці не пройшли фейс-контроль. Адміністрація закладу залишає за собою право відмовляти будь-кому, незалежно від кольору шкіри чи громадянства. Правову оцінку ситуації дав юрист Василь Попович. Якщо є такі дії зі сторони адміністрації закладу, я би радив таким споживачам, перш за все, отримати книгу скарг, пропозицію зафіксувати це. Якщо є свідки, додаткові свідки, викликати відповідну поліцію для складання, відбирання пояснення. А також вони мають право подати відповідну скаргу до Держпродспоживслужби як відповідні споживачі. Театралізовану квест-екскурсію «Таємниці старовинного Ужгорода» провели 5 серпня для 25 дітей з різних регіонів України. Про це розказала співорганізаторка заходу Людмила Сюзева. Екскурсоводами стали письменниця Тетяна Літераті та гід Юрій Яновський. Участь в екскурсії безкоштовна. Як це відбувалося, дивіться в сюжеті. Учасники квест-екскурсії зібралися у сквері на площі Шандора Петефі, поділилися на дві команди і вирушили виконувати завдання. Зокрема, провели акцію, аби звернути увагу ужгородців на стан Закарпатської обласної філармонії. Можете, не знаю, там танцювати, співати, фотографуватися, робити що завгодно для того, щоб привернути увагу ужгородців і не тільки до того, що філармонія потребує реставрації і пам'ятку архітектури потрібно берегти. Тетяна Цимбалюк приїхала в Ужгород з Житомира. Дівчина намалювала плакат. Нам потрібно було висвітити основну проблему, і потім вже мої друзі підкріплять мою ідею своїми плакатами. Тому що ця будівля є, як нам розповіли, дуже старою, але шкода, що не вкладається достатня кількість грошей, і тому вона потребує реставрації, так як є декілька великих тріщин в самій будівлі. І просто буде дуже шкода, якщо ми втратимо будівлю, тому що це є однією з важливих пам'яток України, я так вважаю. Андрій Буцян та Богдан Басараб з Вінниці для участі в акції придумали танець. Російський ставайте коло. Ну, ми такі танці брали, тому що нам розповіли, що це колись була синагога. І тому ми подумали, що такий відомий єврейський танець, тобто допоможе якось підтримати її і показати їхній фольклор. Це спало на думку випадково, всі почали малювати плакати, ми подумали, що стояти з плакатами це буде так собі, потрібно привернути увагу і взагалі якось танець це круто і завжди викликає багато емоцій. Марія Марчук також із Вінниці. Квест дівчині сподобався. Розповідає, що хотіла б провести схожий у рідному місті. У нас насправді в місті є дуже багато туристичних місць, про які мало хто знає. Але я думаю, якщо їх поєднати з таким підходом, то про них дуже багато дізнаються не тільки туристи, а й місцеві, які про це не знають. І я думаю, що скоро я буду готова, трішки підготовившись, таке зробити сама. Театралізовані квест-екскурсії «Таємниці старого Ужгорода» проводитимуть до кінця цього місяця. Такими були новини на цей час. Далі в ефірі «Ранок на Тисі». Залишайтеся з нами.